Ще одна з речей, яка була така достатньо важливою усвідомлення в моєму житті, це ви, можливо, чули цю фразу, що ви, от ви як особистість, це середня арифметична тих 5 людей, з якими ви найближче спілкуєтеся. Тобто, якщо ви навколо себе оточуєте себе добрими людьми, цілеспрямованими людьми, людьми, які хочуть чогось досягти, людьми, які мають цілі, до них йдуть, працюють, люди, які там не мають поганих звичок і так далі, от ті люди вас також формують. Якщо ви оточуєте себе людьми, які ви відчуваєте, що вони вже ціннісно не підходять вам, пам'ятайте, що ви також маєте собі риси цих людей. Тому зараз я бачу очі, які справді до знань, справді до нових знайомств. Тут ви точно оточені тими людьми, які допоможуть вам бути найкращою версією себе. Не зупиняйтеся в цьому пошуку, формуйте своє оточення правильно. І життя буде таким, яким ви собі уявили. І воно відбудеться серед одного з мільярдів варіантів.